19 на годиннику, час новин на телеканалі ЮА Житомир. В студії Сергій Косюченко, сурдопереклад Івана Черняєва. Вітаю. 7 грудня 1992 року на Житомирському телебаченні вийшов в ефір перший випуск новин. Ведучим випуску був Олександр Крючков. Серед репортажів був сюжет нашого колеги Леоніда Харшана. Як це було, детальніше у відеосюжеті. Мій перший репортаж був саме от у випуску новин, який вийшов 7 грудня 1992 року. На той час я ще працював і в театрі, і працював на телебаченні одночасно. От. І перший репортаж, звісно, вже був про прем'єру у театрі. Ми його монтували дуже довго на тій техніці, десь три дні, такі стандарти були. І тому ми знімали завчасно, наперед. І мова про те, що сьогодні на сьогодні, як ми робимо зараз, от швидко, тоді про це навіть не йшло. Ведучим новин у 1992 році, 7 грудня, був Олександр Крючков. А з тих, хто от зараз з нами працює, це був репортаж також Володимира Шовдрука. Я відчув, що це мої. Є, і тому що, наприклад, прийшов успіх. А коли людина відчуває успіх, то він розуміє, що це його стежина, по якій треба йти. Стандарти тоді були зовсім інші, вони були простіші. Я думаю, що це були ще стандарти радянських часів, коли дозволено було власне судження говорити, висловлювати в ефірі, коли, можливо, була якась реклама тих людей, які там брали участь. Згодом наш колишній керівник сказав, що вони хочуть бачити мене в ролі ведучого і автора підсумкової програми. Вона виходила досить довго, десь я її вів, я думаю, років 10, і називалась вона «Тиждень». От, потім я передав естафету іншим уже ведучим. Ці програми вже відрізнялися від новин, що треба було навчитися аналізувати ситуацію. Зараз Леонід, як і 27 років тому, працює над створенням новинних сюжетів. Хочеться насамперед цікаво зробити репортаж, щоб оцінка була глядачів і, можливо, вкотре довести собі, що ти здатний, незважаючи на те, що роки йдуть, що ти здатний зробити сюжет на належному рівні. І завжди я дивлюсь на колег, які працюють в Києві, які працюють за кордоном в інших країнах Європи і світу, і хочеться бути на рівні. Завдання журналіста, який працює у новинах, який працює в інформаційній сфері, це об'єктивно показувати ті події, які є, враховуючи різні точки зору на цю подію, враховуючи усі аспекти. Тоді це буде і за стандартами, і суспільного телебачення, на якому ми зараз працюємо, і тоді це буде за стандартами життя. У Житомирі розпочався міський шаховий турнір. Змагання триватимуть у два етапи – відбірковий та фінальний. У турнірі беруть участь 57 учасників. Змагатимуться вони впродовж двох днів. Гра в шахи розвиває логіку. Вона дозволяє думати на 2-3 шаги вперед, щоб потім виграти. Наприклад, хтось ходить, і от треба вже знати, як походить твій суперник, щоб знати, як походити потім. І в цьому і заключається вся логіка. Я граю в шахи 3 роки. В цьому турнірі можна якесь корисне собі заробити. Мені шахи допомагають на уроках математики, переклади рішати. Я мрію грати на міжнародних турнірах. Мій син Дениска буде сьогодні приймати участь в турнірі передноворічному. Він приймав участь вже декілька разів в турнірах, вже займається третій рік шахами. Йому подобається дуже грати шахи, тому що там багато потрібно мислити. Це йому підходить, тому що в нього такий склад розуму, скажімо так, математичний, не філологічний. І тому шахи – це його. Я стараюсь не тільки спостерігати, а й приймати участь, тому що я взагалі шахмати так на любительському рівні завжди грав між друзями, але на сьогоднішній день стараюсь і задачі з ним шахові розв'язувати, і весь час вежу його на тренування до тренера, і вдома граємо. Кожну пару року відбувається такий турнір, і додатково дуже багато турнірів різних проводиться, тобто це не вперше. У нас бере участь 57 учасників трьох вікових категорій.
категоріях. Далі три вікових категорії ми відберемо 4 учасники з кожної категорії, і вони будуть грати в фіналі. Фінал відбудеться 20 грудня, і там ми визнають, чому вже переможців. Всі, хто виграють, я впевнений, це учасники чемпіонатів України будуть. У нас тут дуже багато першорозрядників, навіть такого малого віку, але першорозрядники. А учасники чемпіонату України тут маса просто. Понад 200 птахів різних видів проживають у волонтерів із Брусилівського району Олени та Андрія Будзінських. За словами Олени, більшість птахів травмованих. Господарі тримають тварин у себе до повного їх одужання, а потім випускають у природнє середовище. Олена розповідає, що у вольєрах більшість птахів – хижаки, і проживають вони за сумісністю. Це канюки, степовий канюк, є чорний шуліка, який відноситься до червоної книги, є осаєди. Усі ці птахи травмовані. Цілий лише степовий канюк, він викормлений з малого чоловіком, який його тримав не в дуже гарних умовах, тому він був перевезений до нас. А інші птахи не мають чи крил, чи ока, чи ще чогось. Багато птахів стріляних. Жити вони так можуть в вольєрах достатньо довгий час, в природі вони б загинули. Поруч по подвір'ю родини Будзінських ходять лелеки. Їх у господарів більше 30. В основній своїй масі це каліки. Зламані крила, зламані ноги, деформовані клюви. Серед них 6 лелек – це пізні. Дуже пізні пташенята, які не змогли дорости, вони цілі. І маємо надію, що в наступному році вони роздичають і полетять. В цьому році полетіло в нас 10 штук. Всі інші у нас залишаться на все своє життя. Також на подвір'ї у власноруч викопаному озері живе 3 лебеді. Самець – це птах минулого року. На жаль, не зміг полетіти з батьками, тому що відстрелили крило. Дуже довго рятували, тому що дробинки є і в груді, але не доставали, тому що дуже ризиковано. Крило він втратив. Коли знайшли, вже воно відмерло. Лебідка в нас, вона доросла, але в неї немає половини ласти. В прошлому році побачив її чоловік, що всі лебеді відлетіли, озеро замерзло, а вона сидить в маленькій колюшці. І ні туди, ні сюди. Чоловік роздягся, кинувся у крижну воду, витяг її і побачив, що немає ноги в неї. Вона не може за цього злетіти, бо лебіді по воді розганяються. І передав нам сиреньке маленьке дитя, провезли недавно, батьки відлетіли, озеро замерзло. Два пташеня ходило біля озера вздовж дороги, одне загинуло, а друге підібрали люди, попросили нас забрати, і вночі ми виїхали, забрали. На слідуючий рік він відлетить. Більше 50 майстринь працюють з квітня цього року над проєктом «Ікона пам'яті загиблим за незалежність України». Жінки створюють гіпсові барельєфи. Ці вироби дарують родичам загиблих військовослужбовців у російсько-українській війні. Вона така гарна, слухай, прямо взагалі. А тут це те, що ми того тижня. Диви, бачиш, це моє все. Це те, що ми робили. Для того, щоб розпочати це робити, для того треба налаштуватися. Тому що ти розумієш, для кого ти це робиш, для чого ти це робиш. Цей барельєф робиться для батьків. Для вручення родинам загиблих, тобто батькам на знак пошани, що їх сини віддали своє життя за незалежність України. А маленькі вже для дружин робиться. Круглі з Марії та з новонародженою дитиною ми вручаємо вдовам. Це треба робити з відкритою душею, і щоб тебе ніхто до цього не змушував. Ти маєш прийти до цього сам, що ти хочеш це робити. У нас тут дуже багато дівчат, яких чоловіки загинули на сході, і вони теж приходять. Їм було спочатку нелегко, але зараз вони працюють собі. Важко словами це описати. Василь Кондратенко. Мій чоловік загинув при виконанні завдання в 2014 році, 8 місяця. На річницю весілля. Праця над цими іконами – це наче розмова з моїм чоловіком, як це говориться. Янголом з неба смотрить та продовжує оберігати нас. Я долучилася майже з першого дня, коли відкрилась майстерня. Березень-квітень цього року. Зараз шліфуємо. Тут бувають такі, западають сюди матеріали, гіпс, і його треба зішкребти. Потім, якщо є якісь там трохи нерівності, ми їх затираємо, підготовлюємо для покраски, щоб далі дівчата красно фарбували її.
До цього їда в іншому там приміщенні заливають дівчата. Звичайний гіпс ми додаємо ще скульптурного гіпсу, для того, щоб воно рівно лягало у форму. Також додаємо фіброволокно, для того, щоб ікона при виготовленні потім не розпалась, а тримала форму. Ми заливаємо у найглибшу частину форми, тобто в даному випадку це в нас зображення жінки, для того, щоб воно гарно розподілилось. Це робота для душі, яка приносить задоволення, і також я розумію, що це важлива така як місія. Найскладніший процес створення ікони – це клеєння фото на ікону, тому що в них такі очі у кожного. Дуже тяжко дивитися і розуміти, ми от розпечатуємо фотографії перед цим, і ти бачиш цих 20 людей, вже ніколи вживу ти можеш не побачити. Оце саме тяжке. Саме весною був проведений майстер-клас васильковськими волонтерами в місті Житомирі, і після цього в центрі вертебрології почала одразу працювати майстерня. Долучаються військові, долучаються родини військових, дітки наші долучаються. У нас вже є 50 заготовок, які ми готові відфарбувати, і весною ми плануємо знову врушення. На цьому наш випуск новин завершено. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». З вами працювали Сергій Косюченко та сурдопереклад Івана Черняєва. Побачимось! За інформацією синоптиків, завтра, 8 грудня, у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Вітер південно-західний до 3 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від плюс 1 до 3 градусів тепла, а в день від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. У Житомирі вночі очікується від плюс 1 до плюс 2 градусів, а в день від 2 до 5 градусів тепла.